Вища рада правосуддя, яка запрацювала в січні, вперше дозволила заарештувати суддю. Тримати під вартою підозрюваного в отриманні хабара Костянтина Бобовського просила Генпрокуратура, бо на волі суддя впливає на слідство. Особо на думку органів досудового розслідування, в подальшому буде вчиняти такі дії, які будуть спрямовані на перешкоджання встановленню істинного кримінального провадження, ухилені від досудового створення штучних доказів, а також наполягати здійснити тиск на свідків. Вища рада правосуддя ухвалила подання першого заступника генерального прокурора України Сторожука задовольнити, надати згоду на утримання судді Суворівського районного суду міста Одеси Бобовського Костянтина Юрійовича під вартою. Костянтина Бобовського затримали 1 листопада. Суддю Суворівського районного суду Одеси підозрюють у вимаганні хабара. У 2000 доларів він оцінив своє рішення не брати під варту жінку, яку звинувачували в шахрайстві. Гроші мав передати адвокат. Саме під час передачі доларів просто в будівлі суду і суддю, і адвоката затримали співробітники СБУ та Генпрокуратури. Нині Вища рада правосуддя постановила тримати Бобовського під вартою 2 місяці.